Успішність змін в компанії залежить від трьох речей, а саме життєздатності ідеї, що лежить в основі, дизайн процесу її втілення та культура впровадження тих самих змін. Саме це намагався донести до присутніх ужгородців, зокрема приватних підприємців, керівників установ та організацій, студентів та всіх охочих, провідний експерт, викладач курсів лідерства та управління. Ми приїхали сюди на запрошення Агенції регіонального розвитку Закарпатської області. В співпраці з цією агенцією ми створюємо цикл подій, які направлені для сучасних управлінців, де ми говоримо про мислення управлінця, де ми говоримо про створення концепцій управлінцям і де ми говоримо про практичні результати, які можуть надійти в результаті мислення, концепції і дії. Словом, управлінці представник Києво-Могилянської бізнес-школи називає всіх тих, хто приймає рішення для управління цілісними системами, а це можуть бути бізнесові системи, керівники державної сфери, підприємств, установ та організацій. Для них, на прикладі уривків з кінофільму, була побудована дискусія. В класі вчитель їм починає розповідати про моменти диктатури. Йому відповідають, каже, слухайте, не говоріть нам, не навчайте цьому, тому що Німеччина пережила важкі часи, ми знали, що відбувалося в Німеччині, фюрер, фашизм і так далі. В Німеччині це неможливо повторити. Це неможливо. Присутні на заході, їх біля 50 чоловік, намагаються брати участь у розмові, адже, як наголосив на самому початку лектор, зустріч повинна бути побудована на дискусії. Тож учасниками тут стали всі, хто прийшов на зустріч після важкого робочого дня. Я стараюся такі заходи не пропускати, тому що, по-перше, досить високий клас доповідачів і це не просто слова, а така, інтерактивна, я би не сказав, що це гра, бо це досить така доросла штука, але вона працює. І мені такі заходи подобаються тим, що завжди є якийсь рецепт, що робити далі. Зустрічі подібного роду відбуваються по всій Україні. На Закарпатті вони хоч і не надто поширені, організатори сподіваються і надалі співпрацювати із фахівцями Києво-Могилянської бізнес-школи.